На Івано-Франківщині оперативники СБУ ліквідували нарколабораторію з виготовлення амфетаміну. Облаштував її місцевий житель в гаражі на околиці міста Калуш. Продавали товар через дилерів гуртовими партіями. Під час обшуків, окрім наркотиків, правоохоронці вилучили кілька автоматів, пістолетів та лабораторне обладнання. Потужності виробництва забезпечували близько 40% чорного ринку психотропів у регіоні. Співробітники СБУ встановили місце знаходження нарколабораторії. Дістатися туди досить важко, вона фактично вже за межами майже міста. І там можна було виготовляти амфетамін непомітно ні для кого. Ми затримали організатора цієї нарколабораторії із 450, тобто майже пів кілограмом амфетаміну. Тобто можна припустити, що такою була партія, яку він виготовляв та відправляв на продаж.